вхід до головного офісу групи «Росток Холдинг» блокувала група невідомих. Пропускати працівників у приміщення вони відмовилися. У холдингу кажуть, молодики провокували співробітників та поліцейських, які встановлювали обставини чергового рейдерського захоплення. Під час протистояння один із працівників отримав тілесні ушкодження, чоловіка госпіталізували. Спецпризначенці, які прибули на підтримку поліції, затримали всіх молодиків зі зброєю. Зрештою, головний офіс групи було розблоковано. Мабуть, треба про це казати, щоб люди бачили це і надавали вищі компетентні органи оцінку кожному рішенню і кожній дії. І саме над цим група адвокатів групи компанії «Росток Холдинг» зараз і займається. Ситуацією, що склалася навколо групи, зацікавилось Національне антикорупційне бюро. 10 січня старші детективи НАБУ розпочали досудове розслідування. Перевіряють, чи мали місце протиправні дії з боку службовців облуправління Нацполіції, Харківської місцевої прокуратури номер 6, суддів, а також працівників Нацагентства з питань виявлення, розшуку та управління активами. Анна Олегова, медіагрупа «Об'єктив».